Скандально відомий митник Віктор Кривіцький хоче поновитись на посаді. Екс-посадовець позивається до Волинської митниці та Державної фіскальної служби, аби йому виплатили грошову компенсацію за так званий вимушений прогул. Про екс-митника Віктора Кривіцького ми розповідали неодноразово. Пан Кривіцький дійсно цікавий персонаж, адже зумів одночасно обіймати дві посади. Тільки ось довго всидіти на двох стільцях йому таки не вдалося. З посади заступника голови Державної фіскальної служби його звільнили під тиском громадськості. А з часом, за наказом виконуючого обов'язки голови ДФС Олександра Власова, звільнили ще й з Волинської митниці. Сталося це влітку 2019-го. З тих пір екс-чиновнику оголосили кілька підозр у криміналі за різними статтями, зокрема і у корупційних схемах. Однак для пана Кривіцького це не стало перешкодою. Він без проблем, перебуваючи начебто на лікарняному, похапцем вивіз речі зі свого колишнього кабінету у Римачах. Якраз незадовго до того, як там правоохоронці провели обшуки. Віктор Кривіцький, напевно, настільки прикипів серцем і душею до посади начальника Волинської митниці, що так просто попрощатись з нею не планує. Тож звернувся з позовом до суду, в якому вимагає у Волинської митниці та Державної фіскальної служби України, аби його поновили на посаді та ще й виплатили грошову компенсацію за так званий вимушений прогул. Розгляд справи за цим позовом Віктора Кривіцького відбувся у приміщенні Волинського окружного адміністративного суду. Тільки ось на засідання він чомусь не з'явився. Хто зна, можливо, на заваді стали проблеми зі здоров'ям, через які він тривалий час був на лікарняному. Відтак, під час судового засідання представник відповідача Ростислав Кликоцюк клопотав, аби позов екс-митника залишили без розгляду. Позивач Кривіцький Віктор Борисович знав про його звільнення і був в цьому свідомий. Прибув на митницю, забрав свої речі, і він мав право повністю подати позов згідно місячного терміну, який повинен подаватися адміністративний позов до суду. Однак суддя у задоволенні клопотання відмовив, а інші можливі клопотання через відсутність позивача Кривіцького розглядати відмовився. При вирішенні даних клопотань, на думку суду, необхідне врахування думки позивача або представника позивача, інших учасників процесу. Тому судом ставиться на вирішення питання про призначення даної справи до загального провадження і призначення підготовчого засідання в зв'язку з необхідністю вирішення даних клопотань. Відтак, підготовче засідання відбудеться вже 22 січня об 11 ранку. Катерина Возняк, Дмитро Кудик для новин на часі.